Інтернет-магазини та покупки у них стають все популярнішими, адже дуже часто для того, аби зекономити час та кошти, українці звертаються саме до сайтів з продажу. Рівнянин Ярослав також вже декілька років активно купує товари онлайн. Я дуже часто користуюся інтернет-магазинами, тому що це, насправді, по-перше, це дешевше, а по-друге, це поза чергою. Ти купуєш без черги, а мінуси, тут єдиний є мінус, що потрібно трошки почекати. А так наче всюди плюси. Та попри усі плюси, є один, але дуже значний мінус – шахрайство. На жаль, часто можна зустріти людину, яка хоча б раз у житті, але зустрічалась із цим явищем. У регіональному центрі безкоштовної вторинної допомоги розповіли, як не потрапити на гачок аферистів та яким чином їх розпізнати. У магазинів, які не викликають довіру, здебільшого в оголошенні відсутня повна і чітка інформація про продавця, назва магазину, місце знаходження, організаційно-правова форма, контакти, відсутня інформація про ціну, гарантійні зобов'язання, порядок розірвання договору. Вимагається також виключно повна попередня сплата за товар. Ярослав також мав справу із шахраями, але з часом вже навчився не потрапляти в тенета шахраїв і має свої методи щодо того, як визначити, чи справді ви потрапили до інтернет-магазину. Насправді я купую там, де дешевше, тільки з можливістю наложеного платежа. Що це таке? Це коли людина замовляє товар і вже по факту того, як він прийшов на пошту, ти йдеш, дивишся, чи все з ним добре і оплачуєш на пошті за нього. Це найкращий метод для мене. Крім того, спеціалісти радять не перераховувати кошти за обрані товари на приватні банківські картки, адже тоді ви позбавляєте себе можливості отримати чек за покупку і у разі необхідності не матимете підтвердження того, що ви справді купували річ, а не просто перераховували кошти. Проте, якщо все ж гроші перерахували, а товар не отримали, можна спробувати їх повернути. Якщо ж ви все ж таки сплатили кошти, а товар не отримали, також можна спробувати повернути гроші через банк. Зверніться тоді до свого банку із заявою про повернення сплачених коштів. Банк пояснить, чи можливе повернення коштів, скоординує подальші дії та проведе розслідування. Якщо ж банк відмовив у поверненні коштів, зверніться із заявою про вчинення злочину до підрозділів Національної поліції. Також, якщо гроші були переведені через платіжну онлайн-систему, зверніться в службу підтримки платіжної системи. Вже декілька років поспіль українці полюбляють купувати товари у китайських інтернет-магазинах. І все через те, що там значно нижчі ціни. Єдиний мінус – доволі довгий термін доставки. Взагалі, я дуже полюбляю купувати в китайських інтернет-магазинах. Там з цим взагалі проблем немає. Ні з поверненням. Не з доставкою, ні з чим. У рівнян погляди щодо купівлі товарів через інтернет-магазин різні і у кожного на це свої причини. Досить рідко. А як купуєте і чому? Ну, чомусь мені треба побачити наяву цей товар, а потім його купувати. Я багато шахраїв зараз з інтернет-магазину, ну, щось немає в мене довіри поки до неї, до цього всього. Підвох інтернет-магазинів в тому, що не часто побачиш, що може бути якась підступність, скажімо так. Трохи встигаюся. Ну, якось незвично купувати в інтернеті. Швидше хочеться побачити, пощупати, знаєте. Ну, от якось так. Я в рівній пропорції використовую. А чому іноді звертаєтесь, скажімо, до інтернету? Ну, тому що там можуть бути ціни нижчі або товари, які відсутні в традиційних магазинах. Також, згідно закону України про захист прав споживачів, товар можна повернути або обміняти його на інший аналогічний впродовж 14 днів, якщо дотримані усі умови повернення товару, основним серед яких є, якщо товар не використовувався і зберігався у тому вигляді, якому його придбали, та якщо його немає у переліку тих товарів, що не підлягають обміну та поверненню. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.